Ну і на сам кінець, не зовсім кінець, ви не лякайтеся, але все-таки наша програма потихеньку крокує до свого логічного завершення. І зараз ми поспілкуємося, на жаль, вже з останнім на сьогоднішній ефір гостем. Але від того, що він останній, не менш цікавий. Адже це Сергій Роман, переможець відбору пісенного конкурсу «Червона рута». І поспілкуємося ми саме про участь у конкурсі. Доброго ранку. Розповідай, як взагалі могла прийти ідея взяти участь в такому, мені здається, це вже просто класичний конкурс, який триває вже, це який 24-й раз. А перед цим хотіла запитати, як твоє здоров'я? Ну вже краще нарешті. Вже ти захворів? Якраз на відборі? Чи там ти був здоровий? Ні, вже після. Вже після, ну все. На відбір не можна хворіти, там треба бути на 100%. Так все ж таки, звідки виникла така ідея взяти участь в такому потужному фестивалі насправді? Ну взагалі такої ідеї не було. Мені один день перед фестивалем зателефонував Іштен Халос, соліст гурту «Вандор». І сказав, ну чи не хочу я прийняти участь. Хочу. А чому б ні? Наскільки я знаю, «Вандор», здається, теж пройшли відбір. Так, вони прийшли. Але вони зараз не можуть піти на ефір, тому що вони, ну сам Іштен поїхав і його немає зараз. Зараз не весь колектив в зборі. Так. Ну, будемо мати їх на увазі. Взагалі, які етапи є в самому фестивалі «Червона рута»? Тобто є 4 основні етапи, наскільки я розумію, це відбіркове, що далі? Ну, далі, мабуть, там самі як змагання відбуваються, не знаю, чи в Києві, чи де будуть відбуватися. Тобто і ще немає інформації. Так, вже фінал і гала-концерт. А чому ж ти не мітив на такий дійсно популярний конкурс у нас в країні? А на якому конкурсі хочеш себе бачити? Ну, я зараз готуюсь до досить серйозного такого конкурсу. Він буде проходити у Львові. Але поки що не хочу про це говорити, тому що згодом. А ми зараз дізнаємося, що за конкурс «Червона рута». Давай про «Червону руту». Взагалі, ти щось про цей конкурс пам'ятаєш? Тому що я з дитинства, «Червона рута» і «Таврійські ігри», це були такі музичні фестивалі, які молодь чекала, тому що там виступали всі зірки. Зараз цих фестивалів просто безліч, не тільки в нас, а й за межами. Які тобі цікаві? Куди би ти хотів потрапити? На якій сцені би хотів виступати? Ну, в основному я не дуже бачу себе так, як на фестивалі «Червона рута», тому що це не зовсім мій стиль. Ну, тому що там більш український такий стиль, рок такий український. Але спробувати, я думаю, що ну, ніколи не завадить. Ну, а взагалі, ти себе бачиш, окрім музики? От ким би був Сергій Роман, якби він не був виконавцем? Не зовсім. Ніким? Ну, мається на увазі, я навіть про це не думав. Просто ти себе бачиш тільки в музиці, так. І музика – це те, чим ти живеш. Ну, на даний момент це так. Що дає насправді молодому починаючому виконавцю участь у таких подібних конкурсах? Навіщо вона взагалі? Можна ж вдома собі сидіти в комфорті. А тут ти не обізнана, це настільки потужний старт буде. Я думаю, після цього фестивалю Сергія Романа будуть знати абсолютно всі, вся країна. Звідки пішло більшість наших зірок української естради. Тому, Тоня, я тебе туди відправлю колись. Ну, дивіться, я знаю, що Скрябін колись говорив, що якщо ти сидиш вдома, і в тебе є талант, то тебе ніхто не почує ніколи. Тобто, ти нікому не потрібен, навіть якщо цей талант в тебе є. Я думаю, що варто спробувати йти далі для того, щоб показувати себе людям і свій талант, і виступати. Наш гість прийшов не з пустими руками і готовий показувати себе людям ось прямо цієї миті. Давайте разом переглянемо чудове відео, а далі повернемося до спілкування з нашим ранковим гостем. We gave all we deserve, all we gave, all we deserve, and we're down, we go. Любовь упали, когда бит ударил.
подымаясь выше каждый час. Роняли память, забывали поднять, но могли замять все, что ранит нас. Там били волны дикие, был тобой убит и я. Неужели сон остановились ли в небу не сон нас не поймали, и мы в любовь упали, когда бит ударил. Стань мені самою, саме тою піснею, і ту світи розламую кожного разу після. Лишись на першому, на своєму місці, це подорожжя завершена, а швидкий ще 200. Шукай, твоя вона не дарує речей, даруй сина. Як тобі не знаю припасти до душі, причинути знати повинна, і на що це зовсім не схоже. Я немов маленька дитина, що без тебе жити. Ой, не спілкуюся. Щойно ми спілкувалися за кадром про музичні здібності Сергія, і вони насправді потужні. Ми б хотіли переконатися, але стан здоров'я на даному етапі Сергія так не дозволить. Насправді, Влад придумав для Сергія таке прикольне випробування, але ми розуміємо, що для співака берегти горло надзвичайно важливо, тому випробування всі відходять на другий план. Ми запросимо Сергійку обов'язково після самого фестивалю і перевіримо тебе ще раз. Взагалі, Сергій, чи любиш ти заглядати в майбутнє, чи є в тебе якісь такі ось масштабні плани наперед, чи взагалі все-таки ти не ділишся такою інформацією з іншими? З вами не буду ділитися. З нами не буде ділитися. Ну, але яким взагалі виконавцем ти себе бачиш? Яка публіка має тебе слухати? 15-16. Ну, звичайно, що це буде так, тому що це нормально для всіх співаків, але... Якщо ви говорите про стиль, то це має бути якийсь такий український такий лаунж або щось типу Сем Сміт на українському. Ніша зайнята, гурт Казка. Я зайнята. Тобі казав. Ну так гурт Казка, там співає дівчина, а тут співає чарівний парубок. Що таке, нішу можна поділити? Я вже бачу дует, ось цей Казка, Кристина Соловей і... Ти не лякай, Сергія, ти вокалістку бачиш з гурту Казка, ти ж не лякай людину. Вона дуже насправді мила дівчина. Сергій, а взагалі, от ти зараз існуєш як окремий якийсь такий проект, тому що в тебе все круто із стилем, в тебе відібрана реально музика і дуже потужні аранжування. В тебе є якась команда своя, чи ти сам над собою працюєш? Дуже важко з командою, я працював. Я тебе розумію. Дуже важко це зараз робити, а сам зараз працюю. Ну, але я є на студії люди, які працюють, тобто, ну, з якими я співпрацюю. Тобто технічна сторона за ними? Так. А решта за тобою все? Так, а все решта зі мною. А сам пишеш пісні? Ось ми щойно почули кавери, а ось твої власні тексти є? Ну, тексти є власні, але зараз, тобто, я більше працюю над каверами, не те, щоб піти далі, а ну, вони є у мене, але зараз працюю. Це такий інструмент для твого саморозвитку і взагалі просунути себе. Ну і на сам кінець розмови все-таки б хотілося повернутися до теми нашої розмови. Чого очікуєш від конкурсу «Червона рута»? Чесно, ось скажи чесно, хочу перемогу. Не хочу перемогу? Ну не зовсім, я не націлю себе на перемогу. Прийняти участь, побачити нові. Нові цікаві знайомства, можливо, творчі, різні. Уявляєш себе в тандемі з кимось співати?
саме на цьому фестивалі? Взагалі. Взагалі. Ось знайти там якусь казка. Таку людину і подумати, от, так це ж та людина, яка мені потрібна, ми таке заспіваємо, бринь, чи все-таки. Не думав про це. Не думав про це. Ну, ось такий він наш сьогоднішній гість, переможець відбору пісенного конкурсу «Червона рута» Сергій Роман. Не ділиться планами на майбутнє, не думає про тандеми, але впевнений у тому, що все найкраще у нього ще попереду. Ну, артисти, вони ось такі люди, бачите, з певними своїми принципами, не хочуть розповідати, щоб не наврочити. Тому будемо поважати їхнє право, дякувати Сергію. Дякую. Як повернешся з конкурсу, будь ласка, обов'язково завітай в нашу студію. Нам дуже цікаво, що відбувається там на конкурсі «Червона рута».